Друзі, всім привіт! З вами канал Мороз Лайф. Ну що, друзі, як ви вже зрозуміли з назви нашого відео, ми нарешті з тривалим побутом. Ось в руках в мене ця карточка, так би мовити, до гори ногами її держу. Що сказати? 5 років пройшло, ми в Чехії, тут уже 5 років, і трошки вже навіть більше. Подались ми на документи. Сьогодні в цьому відео не буду розказувати, як ми подавалися, які документи треба подавати. Тому що я думаю, що люди, які тут уже живуть тривалий час, більше 3-4-5 років, знають і розуміють, що їм потрібно для того, щоб отримати в майбутньому тривалий побут. Тож я сьогодні розкажу просто про декілька моментів, декілька нюансів, які були у нас при подачі на тривалий побут. Але знаю, що вони у всіх різні. Тому що все це залежить від ОАМПів, все це залежить від настрою працівників в ОАМПах, від того, як вони відносяться до цизинців, добре чи погано. Ну, не мені вам розказувати, для тих людей, хто тут живе довго. Тому, в принципі, про це сьогодні поговоримо. Тож, друзі, від вас палець до гори, підписка, хто цього не зробив. Ми почнемо. Подача документів, в принципі, все пройшло гладенько, ніяких проблем не було. Декілька було моментів з приводу тої ж подачі. Перше, це ми трошки неправильно заповнили анкету, але нам її там підправили. На це якби не досить там різко звертали увагу і не досить різко там критикували за це, казали переробляти і так далі. Вийшло так, що ми потрапляли завжди на одну і ту ж тітоньку, яка там працює. Вже всі 5 років, можна так би мовити, практично до цієї однієї тітки приходили, яка там держпрацівника, можна так би мовити. Але ну, це якби нічого не міняє. Якщо у вас немає якихось документів, розвертаю вас і йдіть, будь ласка, робіть. Підправили анкету, подали ми все це, якби, в принципі, без проблем, але ще один був момент, в нас не було одного документа, точніше, копії, можна так би мовити, цього документа. Ми подавалися разом з дружиною Аліною, і вийшло так, що і в неї запросили справку про доходи мої, тобто їй треба було зробити додаткову справку про доходи чоловіка, а мені дружини. Тобто ми подавались разом, але кожен якби окремо. І в принципі зібрали той пакет документів, який написаний на сайті Міністерства внутрішніх справ Чехії. Все там чорним по білому, нічого там якби лишнього немає. Все зібрали, принесли, але каже, ні, не приймаю документи, потрібна ще одна довідка про доходи чоловіка для дружини і для чоловіка дружини. Тобто в нас було по одному оригіналу, це з роботи взяла вона у себе, я у себе, взяли з роботи документи ці справки, але в нас не виявилося цих копій. Тож ми кажемо, що ми вам дошлемо, або там донесемо і так далі, пішли зробили на пошту копії завірені. От, спочатку вони також кажуть, типу, ні, нам треба ще одні оригінали, кажу, ну яка різниця, якщо ми підемо зараз до роботодавця, знову просити ці справки, в деяких роботодавців ці справки можуть видаватися 2 тижні, а то і більше. Ну, такі роботодавці, так от все це працює. От, і пішли, домовилися, що ми зробимо завірені копії і дамо ці справки. Ну, вони, в принципі, все якби фіксовано. Тобто така ситуація. Сходили, зробили, принесли, подали. І через десь буквально місяць, плюс тиждень нам дали добро на тривалий побут. Потім, після того, як дали добро, зробили, приїхали вже робити біометрію, зробили біометрію, ну і от уже, в принципі, цей пластик в руках у мене, у Аліни також у себе там є. Що він міняє? Та, в принципі, нічого не міняє, все залишається те ж саме, що й було раніше, але нарешті, не буде цієї волокити, можна так би мовити, зі зміною роботодавця, зі зміною працівної позиції. Тобто, якщо це все треба міняти, треба все це озвучувати в Міністерстві внутрішніх справ, просити дозволу. Зараз цього вже зробити не треба.
вже все, тривалий побит, поволені побиту продовго доби побиває цього резидента ЕУ. От, карта на 10 років, паспорт в нас був також на довгий строк, тож вони, в принципі, не питали за це, що там як, в кого скільки паспорта залишилося строк дії. От, що ще головне, познамки, тут є адреса, вказано, де проживаєте. І якщо ви міняєте цю адресу, то потім треба міняти і цю карту. Тобто, якщо ми там переїдемо на іншу квартиру, то нам треба повідомити це, наголоситись, приїхати, поміняти, заплатити 1000 крон марками і поміняти сам пластик. Тобто побит у вас не знімається, а пластик. На дитину документи ми не подавали відразу. На дитину у нас не прийняли документи, а сказали тільки після того, як у вас буде поволено на тривалий побит, потім уже ви зможете подати на дитину документи. Також знаю таку ситуацію, що у товариша мого, який подавався на тривалий побит, запросили, помимо того, які документи розписані на сайті Міністерства внутрішніх справ, ще й працівні смлуву, тобто договір з роботи захотіли. Мздовий вимір захотіли, коротше, як на робочу карту, всі документи, в нього там була якась молода дівчина, і вона все захотіла, каже, давайте мені все, бо не прийму документи. І в ітогі він досилав все це поштою, всі ці договори, всі ці документи, тому що, каже, так у вас же на сайті написано, ось ці папіри потрібно дати. Вона, так, так, але ще потрібно те і те. Тож досить дивно, що такі документи запрошують, коли є там буквально 5 документів розписаних, і які треба подати, але ти приїжджаєш, а там тебе ще требують якісь додаткові документи, і ти такий трошки не розумієш, чого так відбувається, але треба це, ці умови виконати. Досить цікаво, друзі, також напишіть, хто подавався на тривалий побут, які у вас документи просили. Тому що це досить цікаво знати і для майбутніх власників тривалого побуту, це, думаю, також буде цікаво дізнатися, що, де, як будуть просити в Міністерствах внутрішніх справ Чехії. Тож, друзі, така інформація, якою хотів з вами поділитися, досить гарна інформація для нас. Я думаю, вже багато хто також отримав тривалий побут, тож, в принципі, трошки можна видихнути з отриманням цього документа. Кому потрібна буде допомога, якщо хтось не розбереться з анкетами або ще щось, пишіть на соціальні мережі, Instagram, Facebook, Viber є телефон також робочий, можете туди писати, Telegram, я допоможу, допоможу за донат, відразу кажу, тому що всі донати ми зараз відправляємо на ЗСУ, допомагаємо нашим захисникам, тож маєте можливість зробити гарну справу. У мене на сьогодні все. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей. Всім пока.